мамі треба на операцію, так треба її підтримувати. А бабусю треба підтримувати, тому що вона їздить і на попелище, і плохо, я її підтримую. Щоб їй не було тяжко на серці. Під лежачий камінь вода не біжить. Все буде добре. Він зараз лишився того дитинства. Він зараз робить роботу непосильну для дитини. Він не має цього робити. Він має жити, радіти життю. Дядько військовий, батько військовий, дід військовий, віче військовий, і я буду військовим. Тому що це моя мрія з дитинства така. Важко, але ми тримаємось. Звісно, хочемо додому, до свого дому. Сподіваємося, що нам допоможуть, відбудують. Ми повернемось додому.